Це така буде патріотична вишивка, тут буде герб наш з прапором і будуть ще квіти. Вишитим малюнком Валентина Марчук з Борисова Плужненської громади, розповіла, оздобить годинник. Працює майстриня під лампою зі збільшуваним склом, вишиває хрестиком меншим за міліметр. Незважаючи на те, що тут він дуже є помітний, той хрестик, щось не так зробити і тут виправити, там виторочити, то це фактично неможливо, бо тому що тканина така, вона буде вже пошкоджена. Якщо я щось там не так вишию, це буде вже, ну, потрібно перероблювати. Валентина Марчук – вчителька історії, любить книги, серед них у бібліотеці, вишиває у вільний від роботи час. Вишивання називає своїм хобі, захоплюється ними з дитинства. За мікровишивку, каже, взялася з рік тому. Я перед тим багато дуже читала, як правильно, дивилася різні відео, мені дуже подобалося, як люди цим займаються. Така одна із перших моїх робіт, я завжди собі дуже хотіла буси, знову ж таки замовила собі от камінь і зробила собі от таку от вишивку. Тут закодоване ім'я Валентина. Імена в орнаменті Валентина Марчук зашифровує за допомогою спеціальної абетки. Ось у нас є буква К, і вона повторюється в чотирьох місцях, скажімо так. Тоді у нас буква є А. Ось вона, ця буква А. І от вона по чотирьох куточках. У творчому доробку майстрині переважають жіночі прикраси – підвіски, сережки та браслети. Та є вироби і для чоловіків. Це чоловічий такий брелочок, він може бути як кулон, можна зняти отут і буде от пришипити, отак от буде брелочок. Державні символи, квіти та орнаменти на вишитих роботах Валентини Марчук. Це є петриківський розпис. Правда, це одна із моїх улюблених прикрас. Ну, те, що підкреслює нашу ідентичність, що це характерне тільки для нас, українців, я вважаю, що потрібно пишатися, потрібно популяризувати. На один виріб з мікровишивкою, розповідає майстриня, йде від 2 годин до кількох днів роботи. Найбільше часу, каже, потребує художня вишивка. Вишиті прикраси Валентини Марчук знають в Україні і за її межами. В 7 країнах точно є мої роботи. Тут найближче у нас Польща, Чехія, Бельгія, тоді Норвегія, Франція, США і, можливо, Данія ще. Майстриня говорить, що б хотіла вишити в майбутньому. Мені б дуже б хотілося, наприклад, спробувати щось, знаєте, для маленьких діток, які зараз дуже гарні роблять такі, як льолічки, і не просто там вишивку зробити, а саме з ім'ям його, щоб це був такий невеличкий оберіг. Вишивання Валентина Марчук називає частиною української культури, яку необхідно берегти і розвивати. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.